вирішив засняти відео догляд за малиною на великий врожай і крупний. Отака от малина, це Glen Ample. Я її врізаю тако, ну, буквально на вирівні голови, щоб вона розкушилась потім і не мішала одна одній. Лишаю приблизно 12 штук на метр і викидаю все остальне. Ось такі маленькі от патички я теж викидаю, щоб вони не тягнули сок, бо вони будуть на себе тягнути сок і менше піде соку в ось ці, що будуть плодоносити. Ось так от. Тому я вирізаю їх. Потім зроблю відео, як я обробляю малину, чим трескаю, і відражай, звісно, теж. Дивіться далі, підписуйтесь на канал. Зараз виглядає малина отак, вона не прив'язана, я її всю, що не прив'язана, буду викидати на різні боки. Цей стирчить, а потім вона буде виглядати так, як оцей рядок. Ну, тут я її ще не проїдрив, вона буде чуть рідша, бо це я забагато лишив поки що. Тут більше, ніж 12 штук на метр. Я потім його ще повикидаю, то, що посчитаю лишнім, і все. Отак от. А так ми відрізаємо всю малину, яка не потрібна. Також ми цю малину продаємо саджанці. Кого цікавить, можете звертатися. І суху малину теж треба викидати, бо вона буде заважати. Ось так от виходить. От. Так буде краще видно. Відріджуємо малину, викидаємо якісь слабші пагони, ось ці, і які не достають. Викидаємо їх так само внизу. Ось так от. Щоб воно ще потім було густеньке. І лишалось приблизно 12 штук на метр. Приблизно щось такого. Так, тут ми посадили під трактор 2 гектари. Малина цього року буде перший рік плодоносити. Ось така вона посходила. Ну, весною, пізнішою весною будемо бачити, ще проявляться в землі паростки. Ну, то вже буде на наступний рік, тому що малина літня. І вона плодоносить тільки літом. Потім старі пагони зрізаються, а на молодих вона плодоносить на наступний рік. Тут 2 гектари у нас. Натягнули тролку, колики. Ось так от. Ну, оце вона маленька, нікому не потрібна. Але ми її поки що не викидаємо, це молода малина. Викинемо на наступний рік вже, як появляться кращі пагони. А поки що хай розкущується. Під трактор ми садили 3,20 і малину через 30 см. Ми її амофоскою вже підкормили і чекаємо, коли вже поліття і
тому подібне. Вже по листку будемо теж підкормлювати і вносити від всяких шкідників. Я підріджую малину тоді, коли в неї вже є ось така обдрунька. Бо коли в неї, допустимо, ось такі, отакі обдруньки, ще непонятно, вона всохла за зиму чи ні, підмерзла чи ні. А от по таких обдруньках, що вони вже й розпустилися, починають розпускатися, я розумію, що ця малина не всохлася, і починаю підрідження малини. Отак от.